Асоціація футболу має намір оскаржити вирок УЄФА щодо зарахування українській збірній технічної поразки. Скандальне рішення головний футбольний орган Європи ухвалив напередодні. Україні зарахували технічну поразку у футбольному матчі проти Швейцарії у Лізі націй. Він мав відбутися на полі суперника 17 листопада, але швейцарська влада його скасувала через кілька випадків ковіду серед наших гравців. Після технічної поразки українців саме швейцарська команда має більше очок і залишається в елітному дивізіоні Ліги націй. Натомість Україна змушена виступати у лізі нижчій за рангом.